лекцію Івана Кузьмінського на тему «Світська середньовічна українська музична спадщина 11-15 століття». Лектор Іван Кузьмінський, кандидат мистецтвознавства, викладач кафедри старовинної музики Національної музичної академії України імені Чайковського. Добрий день, друзі. Так сталося, що ми тепер готові в Україні досліджувати нарешті не тільки ноти, які стосуються нашої середньовічної спадщини музичної, а ще й інші джерела для пізнавання. Тому що ноти нам не дають відповіді на ті питання, які нас хвилюють і де у нас найбільше запитання виникає. Зараз спробую відкрити. Ага, воно відкривається. Я сьогодні... Я вам сьогодні розкажу про зв'язок таких джерел. Зв'язок іконографії, археології, нотних пам'яток, як воно співвідноситься і як ці всі пам'ятки в Україні співвідносяться з нашими сусідами. Як це все функціонувало в добу середньовіччя? Я маю на увазі, звичайно, високий і пізній середньовіччя. Звичайно, 11-15 включно століття. Ну, перша частина. Я спробував знайти якусь концепцію для того, щоб не перетворити свою доповідь на простий перелік артефактів, які би пов'язувалися лише у мене в голові. Я би тільки сам міг знайти щось спільне між ними. Найшвидше, знаєте, щось окреме між ними, а так я їх спробував об'єднати під володарями держав, для того, щоб це було зручніше і цікавіше. Це така форма, мене, до речі, в Києві так попросили зробити, тому що люди не реагують на якісь інші речі. От якби їм сказали музична спадщина, от, люди з нашого повсякдення, вони б не відреагували. А коли їм розказують, що там музика при дворі монархів, тоді вони починають з захопленням задумуватися. Тому я пішов цим прикладом. Ось розпочнемо ми з часу Ярослава Володимировича. Це Ярослав Мудрий. Для інших людей я тут бачу більше фахівців, я не буду казати, не буду згадувати 2-гривневу банкноту, правда? Але для цікавинки всі професіонали повинні знати, зокрема історики, є зображення автентичне та Ярослава Мудрого на монеті, яку знайшли, на печатці, вірочне, на печатці початку 11 століття. Тому продовжуємо далі. Якщо ви були в Києві колись, правда, ліворуч від входу є підйом на 2-й поверх Софії Київської. Ось там. В цьому повороті, на цих сходах, є зображення музикантів. Це фактично у нас найдавніше іконографічне джерело щодо княжого періоду. Дивіться, ось я його детально вам покажу і розкажу. Тут є у нас і музикознавці. Ми бачимо ліворуч гравця на флеті, це повздовжна флета, поперечна флета. Посередині ми не бачимо, там, здається, тарілки, правда? Я вам потім покажу, щоб точніше побачити, як це промальовано, графічно. Далі ми бачимо двох трубачів, очевидно. Лютніста під ними. Бачимо гравця на псалтирі, псалтириста. Псалтир — це за російською термінологією, через те, що у нас вивчалося на основі російської музичної історіографії, це гуслі, так звані, але це прийнято в цьому світі називати псалтиром. Не псалтерій, не псалтеріум, а псалтир, давайте по-українськи будемо називати так, як належить. Ще двоє якихось людей з чимось тримаючи, танцюючи, довгий час не могли визначитися до світу. І друга частина цієї ж самої жесті — це зображення органіста. І двох калькутістів, які, тобто від слова латинського калькута, це стопа. Ті, хто наступає на міхи, качає міхи, таким чином спрацьовує механізм органу. Я вам нагадаю, що, знову підкреслюю, що це перша половина 11-го.
розказати головні, як це трактувалося дослідниками. Хтось це міг назвати, що насправді ця подія відбувалася в Візантії, на іподромі, який багато знає професіоналів, хто Візантії займалися, візантіологи, чи як правильно сказати, не знаю. Вони не прив'язували це до Києва і до князя, ніяким чином. Але у мене виникла ідея спробувати дослідити, чи можливі ці музичні інструменти, які ми бачили, як музиколог або мистецтвознавець, чи могли вони існувати в Києві в той час? От яке було, оце, здається, був вихід з цього ситуації, з цього тупіка, бо в Софії ми знаємо багато зображено і цілком реалістичних речей, там від персон княжої родини, правда, ми знаємо. Це свідчить в те, що версія з реалістичністю музикантів має місце на те, щоб принаймні подивити, має право подивитися дослідник в цей бік, дослідити не тільки умовні зображення скопійовані, наприклад, з Візантії, правильно? Тому ось давайте попробуємо тепер до музичних інструментів. Ось орган, який я вам показував, подивіться в правий куточок, нижній, правий куточок, там ось є орган. Це, на секундочку, 4 століття нашої ери. Це п'єдестал з обеліску, який стоїть до цього часу, ну це зараз Константинополь, зрозуміло, Стамбул, вибачте. Стоїть там, в Стамбулі, на місці іподрому. Але чи міг орган прибути до нас? Якщо суто гіпотетично подумати, правда? Це ж не заважає, це ж теж метод. Цілком. Багато предметів візантійських ми знаходимо на наших теренах того часу, і вони ніяк не були зафіксовані, ніяких видаткових, податкових, я не знаю, як це краще сказати, завозилися необлікованими, легко. Тобто, теоретично, гіпотетично, орган має бути заведений. А тепер давайте спробуємо, я знаю, історики не люблять такого, перескочити на відносно фресок наших на 300 років вперед. І у нас є іконографічне джерело, яке походить з держави Тевтонського ордену, з Мальборку, там Маріенбургу. Це перша половина 14 століття, там навіть є точна дата, воно автентичне, і бачите, там є майже ті самі інструменти. Там є той самий орган, портативний, бачите, ангел верхній тримає портативний орган. Ліворуч тримає скрипку, або фідель, як хочете її називати, та середньовічну скрипку. Просто фідель — це все-таки західний європейський термін. У нас він не вживався, у нас так і називалося навіть у 16 столітті, струнні інструменти називалися скрипкою. Невідомо там, чи всі струнні, чи не всі, але тому я притримуюсь просто нашої терміново. Тобто, і є свідчення літературні, я їх зараз не буду вам наводити, для того, щоб позбавити вас і себе перенавантаження на цю тему, які засвідчують, що все-таки використовували і портативний орган, і клавікорд, в Тевтонському ордені, і навіть зафіксовано подарунок клавікорду там, на початку 15 століття дружині Вітовта Анні. Це в рахунках Маріенбурга. Ми це знаємо, ці рахунки невідомі. Тобто, гіпотетично, є кілька доказів того, що орган міг прийти на наші землі. Вони, їх не багато, але це більше, ніж інші дослідники використовують свої дослідження. Вони зовсім відкидають цю версію. Ну, через те, що не намагаються піти вперед в своїх роздумах, гіпотезах. Ось тут теж, це теж Мальборг, Маріенбург, тодішньою мовою. Так. І там теж, бачите, є портативний орган, там ліворуч куточку. Точніше, праворуч. Ліворуч є скрипка середньовічна, є лютня, яка теж у нас була зображена в Софії Київській. Правда? Сумнівно, щоб вони один у одного копіювали.
чим воно хороше, тим, що воно є рельєфне. Це скульптура. Ми можемо побачити навіть конструкцію музичного інструменту. Бо коли воно намальовано, воно не завжди продає конструктивні елементи. Далеко не завжди. Дуже умовно. А тут все-таки дотримується певної реалістичності. Більшою мірою, ніж в іконографічному джерелі. От я вам показав щодо органу. Гіпотетично є якісь версії. Ми знаємо, та, що джерела середньовічні взагалі, ми дуже бідні, по одному їх збираємо і тішимось, коли хтось щось одненьке знайде. А тут у нас, пам'ятаєте, двох трубачів на Софії Київській? От Новогрудку відомі розкопки будинку, так званому будинку Боярина. Це 12 століття, приблизно той самий час. Умовно та сама держава, принаймні політично так точно. І от там знайшли фрагмент, подивіться, обличчя, і ми бачимо трубу не просто якусь абстрактну, знову таки, а промальований мундштук, реалістичний елемент музичного інструменту. Тобто труба, ми знаходимо один доказ того, що труба таки існувати могла, і найповніше існувала, але це не один такий доказ. Як зрештою щодо органу. Я спробував зібрати взагалі всі, які були можливі в наш час. Сьогодні ми маємо багато можливостей. Це відомий рукопис, це копія хроніки візантійського поета Костянтина Манасі, або Манасі, думаю, що Манасі, 12 століття. Знову таки той самий час, що й труба, і час Київської держави. От він, подивіться, зверху написано «Плем'я руське». Ми бачимо зображення двох військових відділів, та, або умовно два зображення. Ми бачимо, що в кожному з них є трубачі. Знову таки, джерело нам візантійське подає, що в руському війську були трубачі. Це там історикам може здаватися, ну, трубачі та й трубачі, правда? А нам, музикологам, зокрема ті, які займаються історичною музикологією, дуже важливо знаходити такі речі по краплинці, збирати їх і класти у цю скарбничку нашу. Всі знають Радзивіллівський літопис. Звертали на шати увагу, на одяг 15 століття, який там є, зокрема, і бургундського типу в деяких фрагментах. Але тут ми бачимо типовий одяг княжої доби. 11, 12, 13 століття. І ми бачимо, що військовий тримає військовий ріг, який умовно можна причислити до труби. Але ми не будемо їх ототожнювати, просто як джерело, ми знаємо, що воно за версією Тулочка походить з Волині і датується приблизно 90-ми роками 15 століття. Ми бачимо ще двох військових трубачів, теж які одягнені у давній руський одяг. І от давайте перейдемо. Я вас попереджав, що я буду до всіх наших сусідів звертатися, які існують. От наші нормани, які є засновниками, сьогодні ми вже майже не сумніваємося, тому що вони є засновниками династії Рюріковичів, звідки і Володимир Святославович, і Ярослав Володимирович походить. Тому у норманів збереглося не так багато свідчень, але вони дуже цікаві. Це відомий гобелен з Байо. Датується 11 століттям, тобто якраз часи держави Ярослава. І ми бачимо, що на цьому, там переповідається, якщо коротко, про історію завоювання Вільгельмом теренів Великобританії. Це не зовсім Великобританія, та я розумію, але тих терень. І от ми бачимо на кораблі. Явно не за столом, бо там є ще люди, які за столом з рогами, але то, скоріше, пили вони з тих рогів. До речі, у нас є чернігівські роги відомі, та тур, роги тура називаються вони. Деякі з них, не вдумуючись, казали, що це музичний інструмент, а там насправді видно однозначно, що з нього просто випивали. Так от тут явно, на що він керує, човном, напевно, ми тобі можемо здогадатися, для узгодженого грибка, правильно? Можна так сформулювати. Я не професіонал в цій
темі, але на нас нормандські джерела подають ще й не тільки іконографічні джерела, свідчення, а і археологічне. Це розкопки у Вастербі, Швеція, 10 століття. Приблизно той самий час ми бачимо не просто зображення якесь рога, а викопаний ріг, на якому грали найпевніше сигнальну функцію. Але це не є предметом зараз нашого дослідження, ну, принаймні нашої лекції. А тут, якщо ви займаєтесь княжою добою, ви знаєте Осебергський дракар, який зараз в музеї Стокгольма, здається, стоїть. І от в тому дракарі була знайдена труба. От зараз ви бачите мундштук, тобто частину, в яку дує музикант. І раструб труби, вона на раструбі трішки розколота. А от її загальний вигляд – це 9 століття. Якщо є в нормальних трубах, дерев'яна, археологічне джерело, тут сумніватися нам не приходиться в тому, що вона була і у нас. Правда, ми пам'ятаємо, що на фресках Софії Київській два трубачі, приблизно така сама довжина в них, там важко, бо це не якимось теоретичним трактатом жодна, я маю на увазі фрески. Тобто приблизно та сама довжина і форма дуже подібна. Є і інші. Ми бачили там флейту, ми, правда, бачили поперечну флейту на фресці Софії Київській, а це повздовжні флейти, теж знайдені, вважаються нормандською спадщиною, так, музичною. Це в Данії була знайдена, бачите, зверху, а це вже її відтворили, реконструкція цього музичного інструменту. Але це теж 10 століття. У нас ще були сусіди. Це Тарту, це місто Ганзейського Союзу, правда? Це теж були нашими сусідами на північ від Білорусі сучасної. Бачимо, у них теж була своя флейта. Тобто цілком флейти могли бути і у нас. Ось в Новгороді знайшли дві флейти, я вам показую 11 століття. Тобто ще один музичний інструмент з Софії Київської у нас підтверджує. Не просто там теоретично чи гіпотетично, він, ну, з огляду на мінімальність доказів того часу, ми схильні вважати, що це все-таки все в плюс є. Не в мінус, а все в плюс. Ось ми бачимо інших наших сусідів, угорців, мадярів. Це теж, підкреслю, рельєфне зображення музичних інструментів, бо це є статуетка кентавра. 13 століття, вона така є єдина в Угорщині. Ми бачимо поперечну флейту. Один в один таку, як на фресці Софії Київської. Нехай між ними і два століття, але в той час музичні інструменти так швидко не змінювалися. Вони змінювалися швидко в 17-му, 18-му столітті, їх конструктивні частини. В той час вони так швидко не змінювалися. Тут теж можемо казати, що якщо вона була у сусідів, це теж іде нам в плюс, зараховується до цієї гіпотези реалістичності музичних інструментів, зображених в Софії Київській. Ми бачимо ще бубон, ідіофон, ударний музичний інструмент. Але по бубну буде ще окрема розмова. Ось ми бачимо знову поперечну флейту. І в кого ми її бачимо? В тевтонці. В тих самих. Бачите, військовий посередині грає на поперечній флейті, а біля нього, праворуч від нас, грає на барабані. Знову ті самі музичні інструменти. Це всі сусіди наші, так навколо. Ну майже, Монголію поки що не бере. Ще візьме. Золотоворду держався. А ось і наша пам'ятка. Мається на увазі Волковиськ, це територія сучасної Білорусі. 12 століття – це, очевидно, знову Київська держава. Або Союз, як хочете його називати. Це кістяний пішак у формі військового барабанщика. Хочу звернути вашу увагу до питливих, хто знається на музичних інструментах. Придивіться на візерунок на барабані. Це конструктивна частина, яка між собою поєднує мембрану.
І такі барабани, це табори, англомовні термінології. Дуже дивно, що у нас табори в 12 столітті знаходяться. Дуже дивно. Але ми підемо далі. Просто зафіксуємо це собі. Підкреслимо, бо я буду відсилати до цього постійно. І от ми бачимо псалтир. Пам'ятаєте, псалтир тримав музиканти на фресці Сахінківській? Ми знайшли наші дослідники в Україні, попередній діб в Чернігові відкопали візантійську тарілю, срібну, позолочену місцями, із зображенням псалтиря. Але це джерело ми відкидаємо, воно нам не допоможе. Тому що аналогічна псалтира, правда, ця має напис на унту, тобто нею користувалися повсякденно, очевидно, чи, або принаймні вона належала комусь, може її зберігали як статок, не знаю, не хочу навіть думати, хто її. Аналогічно один в один в Візантії знайшли, таким чином це джерело нам не допомагає. Але ми його фіксуємо, тому що ми збираємо всі джерела, які можуть якимось чином стосуватися нашої спадщини. Виявляється, Володимир я не тільки на Волині, а ще й на Клязьмі. Бувше Володимир-Суздальське князівство, у них церква. І на трьох стінах зображено знову псалтириста царя Давида. Але це таке, знаєте, узагальнююче джерело. Тут важко, хоча воно і рельєфне, тут воно все-таки більше символічне, ніж реалістичне. А ось навершя з вухокрутки Новогрудок. Ми знаємо, що це теж сучасна Білорусь. Це 12 століття, знову часи княжої держави Київської. Бачите, як тримає, вертикально, як на фресці Софії Київської. Вона рельєфна, на ній 5 струн. Давайте для себе це зафіксуємо. 5 струн. Тому що ми будемо далі до цього звертатися. В Софії Київській є ще одне зображення – скрипаля або фіделіст в медальйоні одної з башт. Ви пам'ятаєте, що такі самі скрипалі і в тевтонських джерелах я показував, правда? Зафіксувалися, правда? А ось я приїхав з Ужгорода. У них є таке село Горяне, яке зараз частина міста. І там є ротонда, відома середньовічна церква, яку найпевніші оці італійські князі, Другетті, здається. Здається, Другетті. І там є зображення середньовічне фіделіста, яке не потрапило в жодну книжку з історії української музики. В жодну. Ось він, цей фіделіст. Навіть в місцевій, я прийшов, я мав лекцію в музичній школі, але там музична школа з музичним училищем. І всі студенти музичного училища прийшли в музичну школу, викладачі, і вони там слухали. І вони теж її не знали. І історики на неї не звертали увагу. Ну, зрозуміло, чому їм дипломатичну історію вивчати військову, а не музичну. Але там є це зображення. Тобто ми його теж для себе фіксуємо. Правда? А давайте стрибнемо зовсім в інший бік. В Кастилію. Одне з двох королівств, які, на основі якого утворилась потім Іспанія. Ми маємо три з чотирьох збірників, вони є нотними. І там є ілюстрації, це ілюміновані рукописи. Мало того, що вони нотні, там зображені ансамблі з музичних інструментів. Давайте просто попробуємо проаналізувати, бо жодного разу наші дослідники ніколи не спробували, здається, очевидним піти шляхом, правда? Порівняти ці музичні інструменти з не тільки з сусідніми, а ще й з західноєвропейськими. Це ж легко робити в сучасному світі. Просто задумайте. Ми бачимо ту саму фідель. До речі, зверніть увагу, 13 століття. Тобто одне століття різниці, і візантійські впливи, ми розуміємо, що там теж мали місце. І там, і в Італії. Ми бачимо фідель, ми бачимо три різновиди псалтирів. Ми бачимо такий дуже цікавий інструмент, як органіструм, теж зафіксуйте собі, бо ми до нього повернемось щодо наших теренів.
Ми бачимо тут лютню і знову Фідель. Ми бачимо, іспанські дослідники зазначають, що всі ці музичні інструменти використовувалися. Я не знаю на основі чого, не буду вам брехати, а вони стверджують, що використовувалися. Більше того, вони вже пішли до шляху, що вони вже не один ансамбль відтворив їх в сучасному вигляді і грають на них цю музику. Зрозуміло, що з великою мірою імпровізації. Вони не все в музиці фіксувалося. Ми бачимо навіть євреїв артистів. А от зображення музикантів Симонівської псалтирі – це Новгород. Друга чверть 14 століття. Все би було нічого, якби я не продивився доступні в інтернеті псалтирі візантійського походження. І на них жодного разу не зустрічається такого набору музичних інструментів в ансамблі. Поясню чому. Отой органіструм, який я вам показував, думають, що він якраз і в Кастилії зародився, винайшли. Це ліра. Пам'ятаєте, що таке колісна ліра? Крутиш там дві струни, вони там квінту роблять, бурдон так звали. А клавіші ти натискаєш, воно там якусь мелодію. Оце її батько або дід, прадід середньовіччя, це оцей органіструм. Він був винайдений десь там в Іспанії. І тут він з'являється в Новгороді. Для істориків природно Новгород торгував, в Новгороді можна знайти там німецькі ворота, ковані, мідні, ну це не проблема. Новгород що хотів, те й робив, бо там торгові шляхи були, і Ганзейський Союз, і інші, і тому подібне. Але в візантійських джерелах, підкреслюю, ми не знаходимо цих музичних інструментів. І справа не тільки в органіструві. Зверніть увагу на ось той псалтир, який дуже нагадує нам гусла. Подивіться, він такий худенький, в нього 5 струн. Бачите його? Такі повздовжені, витягнуті. Ми бачимо той широкий, такий, як на Софії Київській, там праворуч крайній стоїть. Барабан ми бачимо зверху, бачили там палочку підняти, як в Софії Київській. Ми бачимо знизу скрипаля, який грає смичком на струнному музичному інструменті. Знизу ми бачимо ще ударні інструменти, тарілки. Ми можемо робити певні висновки, певні аналогії. Ми самі не прошу, я за вас не буду робити. Ви самі їх зробите. Правда? Тому що логіка, принаймні, побудови така. Цю можна потім теорію критикувати, але вона, принаймні, сама складається. Сама по собі. Дивіться ще одне середньовічне зображення з наших теренів. Це церква в Лужанах, неподалік Чернівців, там 12 кілометрів. Церква 15 століття, але я думаю, що раніше. Просто там зафіксована дата в самій церкві 1456. Але, дивіться, по фундаменту, бо мало хто досліджує її. По фундаменту там вона ще давніша. І ми бачимо псалтир знову західноєвропейського типу. Так званий, у нас немає терміну для нього. Бачите, виклик, опуклий зверху. Такий, якби ніс свині, він так і називається, свинячий. Чому він так називається? Тому що він теж винайдений на Заході. Західних країн, чи то в південній Франції, чи в Іспанії. І другий музичний інструмент теж важливий зараз для нас буде, це або смичкова ліра, як це називається в східних джерелах, візантійських, або кріцька ліра, візантійська ліра, або в Західній Європі це називається ребетом. Тобто ставиться струнний інструмент між ніг, і на ньому смичком вводиться і грається. Гудок. Як? Гудок ще називають, схоже. Це брехня. Так? Це вигадка російських дослідників. Вони собі вигадали пам'ятки, вигадав, що він назвав це гудком, для того, щоб показати, у нас є своє термінологія. Джерела жодні не дають того часу. От я вам окреслив цілий комплекс, здавалося би, відірваних в часі, відірваних по території, музичних інструментах, але всі, які ходять довкола нашої Софії Київської, якось її означають, що такі могли ці інструменти побутувати на цих теренах. Правда? Ми не завершимо Софію Київську, вона буде, той набір музичних інструментів постійно буде проходити лейтмотивом в цій лекції, в моєму дослідженні. Переходимо до другої частини. Це вже син Ярослава, Святослав Ярославович, теж великий князь київський. Є навіть його автентичне зображення, це нам теж важливо.
і зборник Святослава там із сім'єю. Там печатський папірик. Можна як завгодно ставитись до його достовірності. Давайте просто для цікавинки прочитаємо, що там. Князь сідяй, і сєвідє ноги іграюще пред ним, ови гуслі на глас і спущаючим, і ньєм мусікійські епіски гласящих, і ниє же органия, підкреслюю, і так усім іграючим і сідячимся, як вже обичай є пред князь. Це теж дуже важливо останнє реплік. Дивіться, ми маємо тут, ну, піски гласящі, ясно, якісь будь-який музичний інструмент, який там чи струни, чи аерофон, тобто духовий, він робить ці звуки. Тут нема проблем. Гуслі не гласи. Гуслі, я походив по джерелах 11 століття, найдавніших наших. Вони до нас прийшли справа того, що десь з південних слов'ян, і там не завжди очевидно. Чи це такі струнний інструмент, як то гусли, якби ми собі подумали, чи якісь інші. В основному вони взаємозамінялися, ці назви музичних інструментів. Тому ми однозначно складно нам казати, про який музичний інструмент йде мова. А ось остання репліка нам зовсім важлива, що є обичай перед князем грати на різних музичних інструментах. І органи, правда? Ми зразу згадуємо Софію Київську і зображення тих органів. Тобто у нас з'являється ще одне джерело на підтвердження, що могли існувати органи при дворі Ярослава Мудрого. Це, до речі, його син. Теж в плюс мене йде в нашій гіпотезі, правильно? Ну, всі знають, коли написаний був Патерик, в яких там копіях він прийшов, принаймні це можна прочитати і не витрачати на цей час. Але були в Святослава ще два придворних музиканти, чи то придворних, чи то улюблених, не знати. Всі ми знаємо Бояна, правда? Справа в тому, що бувший друг, Ходина. Його чомусь не згадують, ну я знаю чому, тому що Бояна згадано в літописі 5 разів, а Ходину тільки один раз. Але бачите, як вони, це далі буде, давайте його далі прочитаю. Ось. Сказав Боян та Ходина, Святослава піснестворці, це в перекладі зрозуміло. Старого часу Ярослава, Олего, Кагана, улюбленці. Ну, Кагана зрозуміло, князь. Просто половецький відповідник цьому титулу. От ми бачимо, що їх було двоє. Це можна говорити про придворних. Але вони ще й названі старими. Це теж зауважимо. Тут ми можемо побачити, на яких же інструментах він міг грати. Вони двоє. Свої віщі персти на живі струни клав. Все. Значить, це якийсь струнний інструмент. У нас немає сумніву, правда? Персти на струни. Боян бо віщі, адже кому захоче пісню творити, то потече думкою по дереву. Музичний інструмент з чого зроблений? З дерева. Якщо він може співати, це точно не духовий і не аерофон. Тобто найпевніше це якийсь дерев'яний струнний музичний інструмент. Ну, але не один я такий мудрий. Будь-який художник, який вивчав історію мистецтв в Україні, прочитавши про того Бояна і вчитавшись в ті фрагменти з літопису Іпатіївського, здається, так? Чи це... Ні, полку Ігоря. Слово полку Ігоря. Вони зразу згадають браслети наручні. Так? Де зображено, дивіться, музикантів, це клад київський, 12 століття. Майже той самий час, на якихось 52 різниці. Бачимо, ті знову п'ятиструнний видовжений музичний інструмент, який би ми назвали гусла, але називаємо їх грамотно псалтир, аби не виходити загальноєвропейського наукового дискурсу. Ми бачимо аналогічний музичний інструмент, але трошки по-іншому він вже грає. Бачите, він перебирає, наче двома руками. Але форма така сама повздовжна і така сама кількість струн 5. Але це в старій Рязані. Але так само в той самий час. Ще два ідентичні браслети зберігаються, ясно де, в Державному історичному музеї.
на північному сході від нас. Будемо свої згадувати. Срібність позолоти, але тут зверніть увагу, як грають псалтиристи. Ну, от, ті, хто не музиканти, як на гітарі. Тобто, як на люті. Дуже цікаво. Це ж аналогічний музичний інструмент до тих, правда? Ми до нього вже, ми дивилися вже на цю буквокрутку і на верші цієї буквокрутки. Де 5 струн, де видовжений він, правда? І ось в Звенигороді, це ви знаєте, моя колега старша зі Львова, Ірина Зінків, вона себе називає органологом, правильно робить, бо це наука про музичні інструменти, називається органологія. Їй довірили дослідити Звенигородську пам'ятку. Оце частину того музичного інструменту, який би ми назвали гусла, а який би псалтир треба називати. Він, правда, має не 5 струн, а 7. Бо бачите, 7 отворів має в своїй конструкції. І от його так відтворили. Дуже реалістично цілком може бути, що так воно і виглядало. Плюс-мінус це не принципово. Головне, що воно зафіксовано в 12 столітті на Галицько-Волинських землях. Правда? До речі, я писав до їхнього музею. Фейсбук вони не знають, де воно навіть зберігається. Цей псалтир. Хоча знають, що він є, що це дуже важливо. Бо це єдиний з українських земель сучасних музичних інструментів. От Новгороду пощастило з його вологим ґрунтом, правда? Де нічого не псується тисячоліттями. Там можна що хочеш, які хочеш скарби знайти. І от в різних шарах культурних від 11 до 13 століття достовірно знайшли 4 таких музичних інструментів, такого типу. Дослідники називають їх гуслами, для того, щоб показати, моя термінологія, і ніхто не має справу до того. Але вони конструктивно, бачите, абсолютно нагадують всі наші попередні пам'ятки. Але ж не тільки Новгород і Звенигород. О, це ще Словіша, це написано на найдавніших у тих псалтирі з Новгорода. А якщо ви пригадаєте, бо я на одному з фрагментів названо ким? Соробєм. Теж дуже цікава аналогія. Її не можна пропускати. Тому що напрошується паралель. Принаймні ці речі треба одна до одної достосувати і винести окремо в своїх якихось розмовних формулюваннях. Ось Гданськ. Будь ласка, той самий вологий ґрунт. Як і в Новгороді, як і в Звенигороді, там де є болота, купа води. І вони собі взяли і відкопали. Псалтир так само десь в межі 12-13 століття. Подивіться, конструкція один в один. Тут 5 отворів. Що там, одні ті самі музичні інструменти. Немає ніякої унікальності і спільності Київської держави, про яку нам могли би хтось там розказувати. Другий музичний інструмент. Це, я вам згадував сьогодні, ребер, правда? Або, якби ми його назвали, якби його назвали європейці, там, візантійська ліра, бо ми все-таки ближче до того світу. Це трималися, бачите, отак між ногами ставилося, і смичково гралося. І от в Новгороді, теж в шарах 11-13 століття, ті іконографічні джерела підтверджуються археологічними розкопками. Дуже цікаве джерело в Росії є. Неподалік Пскова, це село Мєльотово, там є церква 15 століття. І там зображено той самий музичний інструмент, такого ж самого типу принаймні. Як і візантійська ліра, кріцька, візантійська, як ребек. Там є дата. По літопису вони визначають дату, там дуже просто це зробити. Я перевірив їхні розрахунки, принаймні мені теж здається це переконливим. І там навіть є слово, яке нам важливо, скоморох. Зараз скажу, воно знову співвідноситься вже з нашими теренами безпосередньо. Ось, треба було не ту назву дати цьому слайді.
Є в Києві хороший знайомий мене, В'ячеслав Корнієнко, історик, який займається графіті Софійського собору. Він визначає час їхню, форму, каліграфію, таке інше, вичитує їх на стінах, бо їх на камені викреслювали, я тут думаю, що якимось цвяхом. І він так, здається, думає, а я через нього, очевидно, це собі підібрав, цю думку. І там написано «Скоморошину п'янь». Ну, п'янь нам не важливо. Очевидно, якийсь священник написав, що от прийшов, да, до речі, цікавий нюанс, правда, зверніть увагу. Окрім того, що паралель є до того скомороха зі Пскова, правда? Очевидна паралель. Правда, тут час у нас красивіший, 11-13 століття. Що робить? Знову нас відсилає до княжих дворів кого? І Володимира, і Ярослава, і Святослава. Тому що при його дворі могло це, ми бачили і літературні свідчення, а тут ще й того часу, очевидно, не тільки літопис, який був переписаний через кілька століть, або там через кілька століть переписаний, складені печерські патери, так? А ще й от того часу є свідчення Скоморох. Ми не будемо трактувати, що таке Скоморох з вами, бо це збірний, ніхто не знає до цього часу, що це означає конкретно. Ми розуміємо, що це його функція була розважати. Яким способом, очевидно, з музикою теж. Бо без музики було б йому важко це зробити. Але тут, от я на чому зупинився, зауважимо, що Скоморох був в церкві. Чомусь про Скомороха написали в церкві. Є у нас паралелі, але просто зафіксується собі. На Херсонщині сучасній віднайшли половецьке поховання. 11-14 століття, так датується дуже, м'яко кажучи, не конкретно. І там знайдений кориця того самого музичного інструменту зі смичком, знову таки. Кориця було обтягнуто шкірою, очевидно, бо в степу дерево знайти дуже важко, правда? А шкіру з будь-якої тварини зняти, обтягнути. І оце половецьке поховання, і теж зі смичком. Бачите, пам'ятаєте, ми з вами пройшли від Пскова, тепер на південь половецьке, потім там у нас Буковина була з таким самим музичним інструментом, там, де Давид грав. Теж приблизно все в один час. Принаймні, в середньовіччя так теж. А це кобизи з Казахстану. От ми заповнимо те, що ми там не ходили, не гуляли. Справа в тому, бачите, це ті самі кориця. Так само вертикально трималося і зі смичком. Я тут більше фотографій не давав, тому що вони наукових досліджень мені не показали. Ну, в інтернеті, принаймні, ми їх не зафіксували, так, просто дали дати і фотографії. Але там ще є одна важливе зауваження, що саме там, на теренах десь, чи то Алтаї, чи то степу, тюркські племена вперше почали застосовувати цей музичний інструмент. Звідки він міг потрапити і до нас, і звідки він потрапив до Візантії, а потім на Захід. В ту саму Кастилію, потім він, до речі, повернувся в формі лютні до нас вже, в 16 столітті. Але подібний музичний інструмент в 11 столітті ми і в Ополе фіксуємо, розритий. Бачите, правда, він примітивний, він три струни має, він там з ялинки зроблений, там з різних, з різного дерева. Ось обтягнутий шкірою, це теж Ополе, 10 століття. Тобто нас повністю замикає це коло наших сусідів, які використовували ці музичні інструменти. І включить, і нас же сюди включає. Таким чином ми завершимо з тими струнними інструментами, складними, я розумію, вам важко, але у вас принаймні створюється образ цього всього, правда? Які ще могли бути музичні інструменти, які не зафіксовані в Софії на фресках? Ось ми бачимо леварну форму, і ось ліворуч, зверніть увагу, що він там тримає біля свого рота? Козу. Козу!
Що таке коза? Це дуда, волинка. Є навіть такий музичний інструмент, який називається міхур. Тобто, коли дуда не великим міхурем, а з малесеньким. Це здається, або це просто умовне зображення цієї кози, яку ми десь там чували навіть з фольклору. Правда? Цікаво, що навіть середньовіччя воно зберігається до недавно, до 19 століття так точно. Навіть до початку 20-го. Це теж важливо собі підкреслити, що ми можемо цю традицію якось зафіксувати на певних етапах, що вона собі йде і триває, і музичні інструменти майже не змінюються. І ось ми повертаємося до нашого улюбленого Радзивіллівського літопису з Волині. Бачимо, там перша трубата, вона ідентична Софійківській там, по структурі. Другий ми бачимо отой сечовий міхур. Він, правда, зараз не в формі кози, бачите, а просто коло такого маленького, знову мовно наше. І ми бачимо барабан, знову зверніть увагу на це, на цю шнурівку, трикутну, яка нам здається, як трикутний орнамент такий, та? Яка скріплює між собою мембрани барабану. Ми його зустрічали і у Тевтонці, і на Волині. Ми ще до цього повернемо. Ми просто зафіксували, що це тривало до 15 століття, там була форма ливарна або 12 або 13 століття, бо ми просто знаємо, що вона в шарах сіріанська, який був зруйнований з літописів там, в 30-х роках двічі. Тому ми її там знайшли. І що воно на Волині могло існувати собі далі в 15 століття, в кінці 15. Третім я взяв спеціально для Львова, Данила Романовича, без нього просто нікуди. Він просто, у нього така незавидна доля в музичній історіографії, тому що щодо нього дуже обмежена кількість пам'яток, джерел. І вони всі є невізуальними, тобто гіперартурними. Це корона митра перемських єпископів, яка за легендою нібито створена з корони Данила Романовича. Ми знаємо всі цей фрагмент. Я тільки останню частину прочитаю. Славетно співокам Тусу, який колись із гордості не схотів служити князю Данилові, розшарпаного, як ув'язня принели. Ну, співак та й співак, правда? Ну, славетний та й славетний, ну, гордовитий. Але щодо Данили, більшість дослідників цим і обмежувалися. От там їх просили написати історію музики підворіть до нього. От вони собі цей фрагмент дали. І всі свої рефлексії, які у них виникають, включно з такими рефлексіями, я би сказав, важко зараз мені підібрати це слово, наївними, давали для того, щоб збільшити просто об'єм, там, дати кілька сторін. Ну, всі грішили цим способом. Таким. І в літописі так званому Галицько-Волинському 13 літі ще одне щось. Багато християн з полону Данило і Василько вибавили, і пісню славу вони співали їм. Це видно полонені, які звільнили з полону. Але пісню славу можна трактувати і умовно по-другому, правда, що це не власне не пісня, не звуки, а просто величайний якийсь фрагмент, подяка там, і таке інше. Ну, історики можуть давати добору інтерактиву. Що б ви зробили для того, щоб простежити спадщину Данила Романовича? То який логічний крок? Музичну спадщину. Біографію давайте. Данила Романовича, яка біографія? Де він виховувався? У Угорщині. Однозначно. Що робимо? Вертаємося до угорських джерел. У нас немає просто іншого виходу. Ми обмежені в наших гіпотезах. От і я так зробив. Значить, я правильно зробив, як ти зробив історію. Фахову історію. Період життя, ну це дуже штучно я зробив, звичайно. Просто хронологічний метод використав. Хоча він і банальний, і скрізь проходить, ніхто його не відміняв, і він як працював, так і буде працювати для опрацювання наших думок, наших ідей. Найкращого. Аби простежити еволюцію, спільне і відмінне. Ну, це здавалося б очевидні речі, банальні,
а ми постійно повинні про них згадувати. Це рахунки при дворі короля, я самих рахунків не бачив, вони латиною написані, я фрагменти бачив і оброблені матеріали вже угорськими дослідниками. Ну, це не складно сьогодні перекласти будь-яку угорську літературу, тим більше латину, правда? Хоча вона в Угорщині відрізнялася, я її не відчитував, мені було легко це зробити, тому що прогали до мене це дослідження. У 1221 році, бачите, згадка про барабанчика на ім'я Фартуш. Дубус. Довбуш, ми би сказали, правда? Ми так і говоримо. Принаймні, козацькі джерела 17 століття нам так і називаються музичним інструментом. І посаду Довбуша в війську Запорізькому. Ось ми бачимо в 13 столітті Шипош Владіслав. До речі, Шипоші були і в козацькому війську. Тарас Чухліб мене нещодавно питав. Каже, що таке Шипош? Я би там десь мені якийсь документ розчитував. Ну, кажу, просто трубач, бо гравець на комусь духовному, правда? От в Угорщині вже цей термін існував. Бачимо, в 237-му кобос. Або кобис ми бачили в половецьких джерелах. Ой, не в половецьких, а в тому, в казахських джерелах. Вони так і зараз називаються кобис. Турецька кобза. Козацька кобза. Цікаво, що воно і в Угорщині, бачите, існувало. Ну, очевидно, кобза – це мова йде про якісь струнні музичні інструменти. Принаймні, ми можемо тільки здогадуватись, бо якби там було, по-перше, написано це слово, по-друге, його би нам розтлумачили, а ще краще, якби намалювали цей музичний інструмент, дали би технічні його характеристики, тоді ми вже 100% би визначали, що це за музичний інструмент, а тому ми нам доводиться все-таки дуже обережничати, аби не назвати те, чого немає. Оце легко дуже помітити і неприємна буде ситуація перед наступними поколіннями дослідників. В Угорському королівстві 13 століття, вже трошки і по смерті Данила Романовича, були йокулятори – це аналог нашого скоморохи. До речі, у Львові, в найдавнішому, в найдавнішій міській касовій книзі, за 1389 рік також є йокулятор. І там навіть радяться, аби цих йокуляторів було не більше двох на весіллі. Напевно, так, бо певно їх було набагато більше, бо їх хотіли оподаткувати, чи вони не хотіли оподаткувати. Ми не знаємо, але можемо просто так собі подумати, рефлексії побудувати на цю тему. Дуже цікаво, що в Угорщині йокулятори називалися ігрицями. Абсолютно слов'янська, а не угорська термінологія. Навіть поселення так у них називалися, ось село Ігре або Ігре. Ми думаємо, що це словацького сучасного походження, нам однозначно про це нічого не відомо. Але от така ситуація, ми можемо долучити цю групу джерел для того, щоб якимось чином означити музичну ситуацію коло Данила Романовича, правда? І це, безперечно, теж йде в плюс до портрету його і його оточення. І тут я нагадаю ще одне зображення музичних інструментів, яке я вам вже показував, теж до угорського походження, теж того самого часу 13 століття. Тобто Данила Романовича і його нащадки. Теж музичні інструменти, то саме добуш, бачите, сіпос, тобто гравець на якомусь аерофоні. І тут найцікавіше. Зараз наша погорда злетить до небес, і ми будемо кричати, так, ми українці, ми русини, ми були славетними музиками. Мова йде про нашого князя, часково принаймні носія руської культури, це Владислава II Ягай. Про це всі знають, тут не треба відкривати нікому Америку. Ось є його автентичне навіть зображення на фресках в Любліні, каплиці Святої Трійці. І от воно у нас заголовку четвертої частини. Всі знають цю фреску. Принаймні, декотрі її з успіхом друкували, білоруси казали наше, деякі українці казали наше, поляки казали не ваше, не наше, візантійського стилю. І даремно, що він там Андрій,
І все це не має ніякого значення, бо ви не могли нести ніякої плати. Ну, це не казалося, але передбачалося. Давайте звернемо увагу, чи якось корелюється ця фреска з Софією Київською. Як вона корелюється? Тільки за допомогою музичного інструменталію, правда? Є там людня? Є. На фресці Софії була? Була. Ми бачимо Фідель середньовічної скрипки? Бачимо. І там була, і там. Псалтир ми бачимо, він іншою формою, тут трикутний, а там він був чи трапециевидним. Барабан ми бачимо? Бачимо. Бачите, ось ліворуч на барабані, навіть дві палички показали. Ми бачимо якийсь аерофон, я думаю, що це в той час, до речі, він по раструбу вже нагадує Шалмей. Тобто тогочасний популярний музичний інструмент. Ну і ми бачимо чотирьох танцюристів, ще гравця на розі. Я не знаю, як його рогачого не назвеш, правда? Ну хто ще не називав, я буду першим. Якось так спробую його обізвати, аби запам'ятатись всім. Бачите, там крайній праворуч від нас грає на розі. А ми пам'ятаємо, правда, про ріг? І про Норманів, і про викопаний археологічний ріг. Я його недаремно акцентував на тому всьому увагу. Ми знаємо, що майстер, який розписав зробив ці фрески, як його звали? Просто не Анджей, не Андреас, а Андрій. Ну, 100% візантійський стиль. А чого візантійський стиль? Все дуже просто. Беремо аналогічну фреску з Греції, бачимо ті самі кольори, ту саму символіку, цей самий сюжет Христос в приторії, але зовсім інакший набір музичного інструменталі. І хоча ця фреска пізніша, але лютню ми бачимо, бо тут очевидно, що східні впливи через Візантію йшли, і лютня у них з'явилася, там нема питань навіть. Барабан дуже подібний, але труби не ті, труби мідні. Можливо, це навіть колісна труба. Ось там ліворуч у нас збоку, це передвісник тромбону. Але саме колісна труба, і вона якраз в 15-16 столітті, ми ще до цього повернемось, була дуже популярна в Європі. Тобто інструментарій цей, інших я грецьких відповідників не знайшов, хоча мені допомагали і греки в цьому питанні, бо я вперся, аби його розв'язав. Якщо в Софії Київській все у нас дуже сумно, бо ми такими гіпотезами можемо тільки оперувати, то іконографічне джерело злюблення підтверджується рахунками королівського двору Ягайла. І що ми бачимо? Що при його дворі цитарист Рутено, 593 рік, ні мало, ні багато, правда? Тобто русин, який грає на якомусь струнному інструменті. Бо цитарист – це термін в основному для означення лютні, але трошки пізніше. А цей час ми, дивлячись на фрески, якщо є там Фідель, якщо є псалтир, ми можемо казати, що найпевніше він грав або на, вони грали або на всіх цих музичних інструментах, або на якомусь, на якійсь групі з них, невідомо. Ми бачимо білява тимпаніст Рутен. Тобто його ім'я. Білява нам фонетична структура, правда, вухо не ріже, абсолютно українське. Тимпаніст мається на увазі барабанщик. Той, хто грає. Ми бачили зображення барабанщика, правда? Дивіться, Міхал Коні, цитарист Рутенець. Якийсь Михайло. Гопанас. Теж цитарист, я тут тільки Гопанас. Це форма Афанасія грецька, але записана латинкою в фонетичній формі, яка притаманна саме українській вимові, правда? Не російській, ні білоруській. Ну, можливо, білоруській, а білоруській не так добре, але тим більше, що вони дуже ми є найближчими мовами там, за більшістю ознак. Так? То Гопанаса я автоматично сюди долучаю. Але якщо той початковий період у нас був бідненький, то вже книги 11, 12 років і так далі, друге десятиліття 15 століття, вони просто майорять руськими музиками. При дворі, поруч з сокольничими, мисливцями, ким завгодно, пекарями, псарями,
От ми бачимо, та я не буду вам, ви всі бачите. От навіть бачите, смоляни є, гродняни, тобто зі Смоленська, з Гродно. Фістулятори, тобто ті, хто грає на духових музичних інструментах, на аерофонах. Кожен рік їх тільки виловлюєш, сидиш як вудочку, їх ловиш, а воно все ловиться і ловиться, ловиться і ловиться. Дивіться, скільки їх багато. Тут є, бачите, цитаристи, дяки є. При дворі польського короля були схізматики дяки. Що це для нас означає? Вони могли не тільки працювати канцлерами, тобто писарями, так? А вони ще й могли їм щось заспівати. Напевно, якусь богослужбову річ. Ми ж знаємо, що він був носієм, Ягайло носієм руської культури, з огляду на його коріння він був пращуром нашого Данила Романовича, його жонка одна з трьох була Тверською, здається, княгиня, якщо я не помиляюся, або Полоцькою, треба уточнити. Брати його були, більшість з них були охрещені в православному обряді, паралельно з паганським іменем мали і християнське православне, і католицьке, до речі, мали. Для них це було не проблема. Бачите, дяк і Шатило, теж якась українська форма, сучасна, правда? Дуже цікаво. От ми бачимо цікаві імена ще в них, просто аби звернути увагу. Як воно навіть записано латинкою: Васконі, Андрісконі, Масконі, Влотконі, Кузьма. А от Пшиблото, перейди болото, він вже записаний польською фонетикою, правда? Ну і тут ми бачимо цитаристи, деякі польські дослідники зразу всіх їх записали цитаристів. Огульно, так, знаєте, йде перелік простих імен, але ж ми бачимо, що і тем, і всі інші там, і так далі, просто це є перелік, їх не можна ототожнювати, тут зовсім нам філологічна конструкція не дає підстав для цього ототожнення. Знову вони попадаються, вже їх не хочеться дивитися. А там розділяються, бачу, московити та інші рутенці. Ну, це не принципово. Ну, просто. На той час, це 15 століття, я ще сумніваюся, що це вони бачили таку велику різницю між ними. Певно, якусь бачили, ще Москва не була такою сильною. Там 15 століття. Володимир Суздальський було, а Москва ще ні. Якщо я не помиляюся, бо я все-таки не подивився. Тут ще є одна насторожуюча історія з тою фрескою в Любні. Це та сама фреска. Сидить в каплиці Святої Трійці. У нас Ягайло, якогось дідька лисого, стоїть на колінах перед Богородицею, йому на плече поклав руку Іван Хреститель. Що він хоче від мене? Може, через те, що він лисий, на голову нічого немає, може корону якусь? Ну, справді корону. Справа в тому, що культ Богородиці був поширений скрізь. Це, наприклад, земля Спішська. Ми знаємо, що таке Спіш. Він відійшов за часів Владислава Ягайла на цілих 100 років у вигляді боргу під володарювання Ягайла від угорського королівства. Він допоміг війні, а їхній сюзерен не міг розрахуватися і віддав їм Спішську землю. І там є капітула, це територія сучасної Словаччини, де угорського короля Карла I Роберта Анжуйської династії коронує хто? Богородиця. І це би було ще не все. Давайте згадаємо тевтонців. Як називається їхня столиця, я сьогодні кілька разів згадував. Інтерактив. Марінбург. Тобто місто кого? Марінбург. Орден сам має назву кого? Діви Марії. Звідки цей орден з'явився і як він утворився? В хрестовому поході в Візантії в першу чергу. А звідки походить культ Марії і звідки він поширився на всі європейські землі, ми знаємо, звідтого собі нашого, правда? Бо в 9 столітті вже уклався, остаточно сформувався культ
Богородиці захисниці, покрови, яка зберегла кілька разів Константинополь, то вона наш від руського війська врятувала, то від арабів агарян врятувала. А на честь кого в кожному місті літописному будувалася перша церква? Богородиця. Ви не звертали увагу? Насправді Десятинна церква не є Десятинна. Вона називається Богородиця. Церква Богородиця. Тобто перша церква Володимира. І якщо ви прогортаєте літопис, ви побачите, що кожна перша церква міста, яка фіксується, з'явився у нас Володимир, місто Володимир Волинський, так? Сьогодні він називається. Перша церква Богородиця. Побудував Данило свою в холмі. Ні, Данило, здається, цю порушив. Ні, здається, такий теж Богородиця. Ми знаємо про ікони, які поляки вивозили, так? Сучасні, їхні пращури, точніше, так? Вивозили. Ось, наприклад, з Онуфріївського монастиря, Чинстоховську ікону Богородиці з наших теренів, такі речі. До чого я веду? Чому мені та Богородиця взагалі музикантові вдалася? Дуже просто. Кожен польський музикант, випещений на цій пісні, вони почали випещувати своє лицарство ще з 20-го століття, коли віднайшли нотний рукопис, який датується після десь грудня 407 року, а от вербальний текст однозначно 1408 роком, тобто інший список, другий список. Навіть якщо це не 407 рік, то недалеко відійшло, бо в 408 вже точно був цей список пісні. Як ви побачите, вона написана сучасною лінійною нотацією, тобто в сучасному п'ятилінійному нотному стані, сучасними круглими нотками, дуже легко вичитується, все би нічого. Там є і фото. Але пісенька то називається. Придивіться, якщо у вас хороший зір. Богородиця. А як поляки називається Богородиця? Богородиця. Матка Боска, Матка Божа. Коли Богородицею не називається? Ні в історії, аналогів. Чому проблема? Це не я помітив. Це ще хороший товариш Івана Франка, Василь Щура. Оформив це в своїй розвідці, присвяченій Грунвальдській битві. Він так написав. Пісня Грунвальдської битви. Справа в тому, що Ян Глугош в своїх аналах та історії свої зафіксував, що цією піснею на вустах військо Владислава перемагало тевтонців. Це, нагадаю, 410 рік, так? Якось, знову повторюся, гострим словцем відзначуся, дідька Лисого Олександр, тобто Вітовт, теж знав цю пісню, теж співав. Як він міг її знати, якщо він зовсім не поляк? Але теж йшов в бій з цією піснею на вустах. Бо там окремо виписано, що тут військо Олександра заспівали, теж цю пісню Кармен Фратерос, батьківську пісню. А якщо ми так логічно собі зараз-раз, хто був батьком у Ягайло і у Олександра Гедеміновича, правда? Можливо, мова йде про якусь не про польську традицію, а про традицію Гедеміновича. Принаймні, ми маємо підставу на таке припущення. Там цікаво, що коли коронували, чи якось уславлювали Ягайло, то заспівали в Кракові Тедеум. А Блугош дописав, а Клір заспівав Богородицю. Ну, ми знаємо, як Блугош вміє дописати домалювати якісь прикраси, додати слави польському лицарству. Він це любить зробити. Там його патрон, ледь не сам, я маю на увазі краковського єпископа, там головна персона просто. Я до чого веду, друзі? Василь Щурат ще провів філологічне дослідження і сказав, що без давньоруської мови ретранскрипції пісня не за допомогою польської тільки не піддається. У них просто немає жодного аналога тим словам, які використовуються в цій пісні. У нас вони є.
Сищу там. Ми би Сищу зрозуміли би легко, правда? Поляки взагалі не зрозуміли, про що йде мова. Ну і про Богородицю я вже тут не чув. У мене є окреме дослідження присяжне, ми можемо все там детально розписати. Не буду вам всі перелічувати. Бо я не філолог, звісно, я користувався просто чужими напрацюваннями в тому напрямку. Я взяв, вичитав своїм другим істориком, який добре знається на тексті, і латинці, і кирилиці. Ми взяли, вичитали всі найдавніші списки. Це 15 століття, один друкований, ось він є. Статут Ласкова, так. І тут вже з'явився, окрім чотирьох рукописних списків 15 століття, чи п'яти? П'яти. Шостий, оце вже друковано, який до нашого часу збився. Зверніть увагу. Статут Великого князівства Литовського. 520-ті роки. І що ми бачимо? Ми бачимо пісню, яка називається «Богородиця», написана кирилицею. З якого б це дива, в статуті Великого князівства Литовського писали би цю пісню, якби не було якоїсь певної потреби для цього. Я, правда, вичитав текст і з'ясував, що все-таки це не з перших перекладів, не з перших списків, а з оцього, зі статуту. Ну, можна було б припустити, що в них статут друкований, давайте перепишемо, що в наш рукопис. Але у нас є... принаймні підстава казати про найдавнішу кирилишну пісню, яка до нашого часу збереглася. Це щонайменше. І це дає нам підстави її співати, правда? Бо для нас, музикантів, важливо від теорії йти до практики, правда? Бо ми, ну, толку, нам, музикантам, просто немає сенсу тільки досліджувати і такі інші. Ми повинні її виконати. І ось ми вичитали цей текст. Це дуже легко робиться. І увіть моє подивування, коли в Луцьку на святкуваннях великої події, де насправді зібралося тільки три монархи, а не як в літописі поєднано, да, там об'єднали просто і Луцький з'їзд, і Віленський в один. І там Волинський хор взяв і заспівав цю Богородицю. Вони її не могли ніде взяти, крім моїх нот, бо я відрізняю. Білоруси, до речі, теж вже взялися. Там Староосівський ансамбль, вони вже почали, давно вже співають. А ще Хорея Козацька теж робила Богородицю. Так, вони спромоглися тільки перший куплет вичити. І в нотах, і в тексті. А далі почали фантазувати, тому що це ж треба зайнятися. І це треба і підготувати теоретичну базу під це треба. Це треба, щоб сіли просто люди, які готові віддати тому час. І зробити, і ми зробили. От давайте прочитаємо, як вам буде різати муку. Давайте латинку попробуємо. Богородиця дзівіця, Богом славіна Марія. У твого сина, господина, матко зволена Марія. Сищинам, спочинам, кирілесі. Твого дзела, кшещичеля. Ну якось там скорочене. Божиче. Подивіться, як там фонетично дуже цікаво записано «Божиче». А кирилишний відповідник зі статуту Дослу – це «Збавителя», це інший текст. «Услиш глоси на племислі чловече». Просто як я читаю, фонетична форма сучасної української мови, навіть корінні слова. Просто я прошу філологів зробити. Я би пішов ще до кінця в цьому напрямку. Бо його треба було би завершити, взяти сучасних наших філологів за барки і сказати, на, знайди до кожного слова відповідник з кириличних текстів цієї доби. Або найближчий, на ближчого часу. У них всіх руки піднімаються. Я тоді роблю висновок дуже простий. Хлопці, ви просто не здатні цього зробити. Не шукайте, не треба мені робити вигляд, що ви не маєте часу чи ще щось, тому що якби мені таке попалося, або вам така історія, яка там робить... Музикодавці розуміють, що це прям революція в історії української музики. Не тільки музики, так? Вони б давно це зробили. Вони просто цього зробити не здатні. Зараз ми послухаємо. Волинці теж хитрі люди. Галичани начувані. Особливо ті, хто вивчав історію
княжу, щось галичанам завжди не щастить, коли до них волинські князі приходять, чи вони намагаються володіти Волині. Вони мені не прислали запис пісні. Вони більше не було де, бо я навмисно цією піснею переїжджав на лекцію, що півроку тому. І вони питали, чи можна використати ваші матеріали на самій лекції, але потім не зізнав, бо в мене це все на Фейсбуці лежить. Давайте тоді послухаємо, як це звучить. Ого. Не туди, так? Як же ж його включити? Давайте я тоді вийду і включу вам фокус. Як це співають поляки? Я вам, як ми дійшли до цього, дам ще аргументи, чому це могло бути наше. По-перше, тут сюжет, якщо ви звернули увагу, йдеться про не тільки Богородицю як спасителю, частина візантійського військового культу, який був у нас присутній. Ми знаємо, що кожна церква, і навіть Софія Київська, хто там символ мудрості, один Ігоря, правда? Є свідчення. По сюжету давайте. Не по тексту, а по сюжету. Тут є сюжет чину до Ісуса. Тобто є Ісус, є Іван Хреститель і є третій персонаж, це власне Богородиця. Оце є чин до Ісуса, коли їх троє. І ми бачили оце зображення Владислава Ягайла на колінах. Хто там руку поклав на плече? Іван Хреститель. У поляків вони нарахували в 12-13 століттях три пам'ятки, де є Ісус. В одній церкві на медальйонах десь там сховано, в одній книжці і в одному якомусь колоні. Книжку і колон взагалі, правда? Відкидаємо, бо до поляків в цей час якраз книжки приходили звідкись. Вони в основному були латиномовні. Поляки до того часу ще не спромоглися на високі, як це було в них зроблено в 16 столітті. Але є ще один постріл снайпера, давайте я таку лексику виберу, щоб вона вирізнялася від наукової. Хто нас там вів в половецькій війні на початку 12 століття? Дивіться, Ярослав. Ні, 1611 році. Не підкажете мені? Мономах. Володічка Мономах. Так от, Володимир Мономах, якщо вірити літопису нашому словарю, наказував своїм священням іти перед військом і що робити? Співати богородичні колдаки. Таких свідчень міцних в польській історіографії, які присвячено 350 на секундочку досліджень цій пісні. 350. Я мовчу вже про видання, які там науково-популярні, просто у Львові там їхнє лицарство, висловляли їхнє лицарство, діток на ньому вихваляли. Опередкового лицарства, я би додав. От така історія. Робимо
ще одне зусилля і переходимо до останньої частини. Це виступи руських юбилятів. Хоча ми розуміємо, династія Ягеллончиків, а якщо ще брати глибше, то Єдемільничів. Але він не полишив зв'язків своєю якось чи то руську культурну спадщину, чи як, не знаю. Принаймні ці зв'язки є. В 1495 році руські епулятори, які привели з собою ведмедів та робили з ними іграми, за дорученням короля їм дали 2 фунти. Дуже цікаво. Як могли наші епулятори, пам'ятаєте угорські джерела, я вам акцентував увагу на епулятора, вони дійшли аж до Буди. І ще при дворі виступали короля. Просто щось не могли. А тепер ми можемо точно сказати, що вони були і з ведмедями, і з музичними інструментами. Це відома ілюмінована історія шведського історика Олафа Магнуса Північної Європи 555 року, тобто 60 років після тієї події біля Будди. Що ми бачимо? До речі, мініатюра і цілий розділ так і названий «Руські та литовські медведники». Звісно, латинкою. Урсус. Тобто ведмеді. Там описується, як цих ведмедів ловлять, приручають, як з ними роблять видовище. От бачите, у нас музиканти з кулісними трубами або трубами стоять. Той самий табор барабан, який ми зустрічали навіть в 12 столітті Волковисі, який ми зустрічали скрізь. Такі може бути, що правий Олаф Магнус, правда? Коли зображував. До речі, я погортав всю історію, не знайшов, щоб він ще по листах зобразив. Це могло бути умовність, правда? Треба було перевірити. Немає. Це знову таки нам плюсик в нашу гіпотезу, на наші думки, на наш ґрунт млиємо, підживлюємо наш ґрунт. Дивіться, як цікаво. Угорський король Сигізмунд Люксембург. Перша половина 15 століття. Він по центру стоїть з короною. Ну, ми будемо там німецьким імператором, король Богем, і Штирі, і Котіки не був королем, і Галичини, здається, номінально титулувався принаймні. Ну, він у Луцьку був на з'їзді великому. Подивіться, в руках у принців ті самі музичні інструменти, що і наших ведмедників. Смішно прямо. Але не смішно, бо це нас підводить до тієї думки, що насправді музичний інструментарій по всій Європі був майже один і той самий в середньовіччі. І не змінювався. Хіба мінімально, десь щось було більше, десь щось було менше, десь щось проникло, десь щось не утвердилося і таке інше. Десь щось винайшли, перейшли на новий рівень. Пропоную послухати. Швейцарці, які вже від жиру бісяться, які не мають що робити в своєму повсякденні, розважаються як можуть. І відтворюють ці музичні інструменти. Їх і починають на них грати. Це вихованці з коло Канторум Базилієнсіс, це відомий центр. Я знаю, чи тут програється. Якщо ні, значить я відімкнув цьому. Не хоче, не я відкрив. Thank you.
Принаймні, якщо робити фестивальні реконструкції або будь-які реконструкції в Україні, тепер маємо підстави казати, що у нас так само звучало. І відтворювати це, а не виходила у нас така ситуація, що у нас було беззвучне середньовіччя. Навіть якщо і були якісь пам'ятки, ми в своїх логічних побудовах не могли дійти до цього фіналу. Слава Богу, нам допомогли швейцарці. Тут я би хотів продовжити цю тему. Той самий, ті самі шалмені, подивіться. Можливо, труба, правда, а це пач такий округлий. Барабан, табор. Зараз ми подивимося, як цей табор звучав. Знову не зіграє, тому доведеться тут. Я вам кілька разів цей тему згадую. Трошки поговоримо. Snare drum. In fact, there's a piece of guffets stretched across one of the heads there, you can see it. So when you strike the surface with a stick, it makes the guts buzz against the head and creates this nice, nasty sound. Бачите цю конструкцію, яка тримає? Ось. Very commonly, it was combined with the three-hole pipe. And in fact, this instrument is a copy of the instrument that was brought up from the Mary Rose ship, just like the Duchesne that Joan talked about. In the Pyrenees, in the area between France and Spain, and Barcelona, in the Odnet, in the Radzivillovskom litopisi, in the Volkovyska shakhova figurka, in the Ugorski prince, німецькі принци, які такий самий музичний інструмент. Так. О, і на цьому напевно кінець. Ні, я вам ще хотів показати, тут не зафіксувався. Я вам хотів показати ребек. Той інструмент, пам'ятаєте, який між ніг тримався, як на ньому грає. Джерело нам не дозволяють почути середньовіччя. Відчути середньовіччя, тільки звучить музика. Ми, як по чарівні, з чарівною паличкою одразу всі туди потрапляємо. Ось така, якщо було можливо, як можливо було описати середньовіччя наше, от ми його спробували описати. Причому у нас тут є Артем, представник ансамблі з терміном музики львівського, правда, і вони грають на всіх цих музичних інструментах. Вони їх, по-перше, побудували, ось Артем, так. І дружина грає там, ну, і вам, зрештою. От така історія. Дякую вам. Якщо є якісь питання,